Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане Голово, шановні колеги депутати, більшість із вас, очевидно, не знає, що переважна більшість українців живуть дуже бідно. Тому фракція Радикальної партії вимагає в першочерговому порядку розгляду тих законопроєктів, які дадуть можливість подолати бідність, дати українцям роботу, нормальну зарплату і достойні доходи, які дозволять годувати їхні власні сім'ї. Ми вимагаємо сьогодні, на цьому тижні, невідкладно поставити законопроєкт про перерахунок вартості тарифів на газ, тому що люди не можуть платити за ці тарифи. Ми вимагаємо поставити наш законопроєкт про підвищення пенсій для українських пенсіонерів, які не можуть звести кінці з кінцями. Ми вимагаємо від уряду внести до парламенту подання на те, щоб створювати робочі місця для українців, забезпечувати їх роботою і достойною зарплатою. От які закони має розглядати парламент. Дякую, шановні колеги. Переходимо до прийняття рішення.